Доброго дня, у нас нове надходження. Рено Меган 4, 12 місяць 17 року випуск. Кінець другого місяця 18 став на облік. 180 тисяч рідного пробігу. Машинка без жодного підкрасу. Має безключовий доступ. Датчики тиску в шинах. Камери асистентів слідкує за полосами, за знаками, датчики світла, дощу, автоматичний ближній дальній. В дуже гарному стані салон. Машинка на автоматі. Круїз, лімітатор, двозонний клімат, AirLink навігація. Все чисте, гарне. Нова літня гума Клебер, всі 4 колеси. Дуже хороша збережена машина. Всі вікна рідні 17-го року. Є запаска, є комплект інструментів. Шторка працює. Дуже класна машина. Зупинюсь на ВІН-коді. Так, сфокусувалось. Перевіряйте. Пробіг рідний. Автомат працює чітко. Запинається. Приїжджайте на огляди. Метро Палац Україна, Київ. Дуже гарна автівка. 18-го року по ВІН-коду, автомат 180 тисяч пробігу, не фарбований.